Василь Подра з Дорожнянського району в шашки грає в перерві між написанням творів. Мовляв, саме в інтелектуальній грі черпає натхнення. І хоча спортивних регалій немає, на подібних змаганнях завжди в лідерах. Я тут вже не перший раз, вже четвертий раз. І виграю медалі, займаю перше місце. Два рази перше місце, два рази друге місце. Шашки для себе обрав і Віктор Парфінюк з Красилівського району, бо на гру в шахи, каже, в нього не вистачає витримки. Ну, шахом це, ну, просто там більше терпіння треба, більше часу треба. Я деколи там шахмати. Два роки назад третє місце зайняв по шахматам. А так, зазвичай я граю шашки. Учасники обласних змагань із шашок, а їх четверо, грають кілька партій по 20 хвилин. Переможець отримує найбільшу кількість балів, які впливають на командний результат. Правила прості. Торкнувся – ходи. Якщо бити треба, треба бити. Тому що в шахматах там можна бити, можна не бити. А в шашки, якщо треба бити, значить бити. Якщо не вдарив, то партнер має право або заставити вдарити цю шашку. А якщо йому вигодно, він може не заставляти. Як йому вигодно, він вирішує. У шахових баталіях учасників двічі більше. Один із них – Олександр Матвієв з Дорожнянського району. З шахами знайомий з маличку. З віком все частіше сідає за шахівницю. Я грав волейбол в своє время, а так як мені вже немало літ, я граю в шахмати. Я граю в шахмати давно, 6 років. Грають шахісти за коловою системою за правилами міжнародної організації ФІДЕ. Победители будут определяться за самым большим количеством очей, потом по личной встрече и по коэффициенту Бергера. Вот, например, когда первый со вторым сыграл, например, первый выиграл у второго, да? То есть, если выиграешь, то есть идет очки второго идут в коэффициент. У підсумку виграє команда, яка набере найбільшу кількість балів. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.